В ефірі головна інформаційна програма області «Подільська панорама». В студії ведучий Олександр Єльцов, сурдопереклад Ольга Рибак. І спочатку коротко про основні події випуску. Якість життя. Триває газифікація Кам'янець-Подільського району. Про хліб на столі думаємо заздалегідь. Влада краю закликає аграріїв потурбуватися про запаси міндобрив і засобів захисту рослин. Ситуацію з озиминою нині оцінюють як критичну. Спорт. Українські каратисти привезли з Єрусалиму 13 нагород. Серед призерів – і подільські спортсмени. Через посуху стан озимих посівів на полях Хмельниччини фахівці оцінюють як критичний. За попередніми прогнозами, навесні хліборобам доведеться пересівати до 100 тисяч гектарів ріллі. А для цього потрібно заготовити насіння, міндобрива і засоби захисту рослин, яких наразі в багатьох районах області не вистачає. Що робити в такій ситуації, як вберегти майбутній урожай, спеціалісти агропромислового комплексу краю обговорювали на розширеній селекторній нараді. Озимий урожай під загрозою, посівам не вистачає вологи, кажуть спеціалісти АПК. І додають, в цій ситуації варто запасатися азотними добривами і додатковим насінням, адже втрати озимих культур на полях неминучі. Ми очікуємо мінімум, як на 100 тисяч озимих, це включаючи десь в межах 40-45 тисяч озимого ріпаку. Вже частково він і сьогодні пересіяний по деяких районах. Значить, можливий пересів по зиму ріпаку і десь більше як 60 тисяч. По тій ситуації, яка складається на сьогодні, ми можемо говорити про те, що можливий насів, а то й пересів озимих. Отримано сходів на площі 184, майже 185 тисяч гектарів. На площі 73 тисячі гектарів ми поки сходів не отримали. 30% із отриманих сходів в доброму стані, 35% – задовільний стан і слабкі зріджені посіві – 35%. Для забезпечення господарств насінням в області формують так званий страховий фонд. Наразі насіннєвий резерв сягає 6,5 тисяч тонн зерна. Щоправда, про запас необхідного насіння потурбувалися не в усіх районах. Де 33 тонни ділося по Білогірському районі страхфонду, де ділося 31 тонна по Віковецькому районі, де ділося 40 тонн по Новоушицькому районі. Значить, і така ситуація стосується Летичева, така ситуація стосується і незрозуміла мені по Ярмолинця. 0,0. І заготівлею міндобрив і засобів захисту рослин ситуація не краща. Науковці кажуть, сходи хворіють вже і будуть хворіти навесні. Тож якісний захист і підживлення їм вкрай необхідні. Але в господарствах на потрібні запаси, мабуть, не вистачає грошей. Якщо будемо так, сьогодні в Дунаєвецькому районі 800 тонн заготовлено мінеральних добрів, всього з них 522 тонни азотних добрів, то у Полонському – 0, в Чемеровецькому – 0, і взагалі і в азотних. В Красилівському, наприклад, майже 1500, з них 1100 азотних добрів. В Шепетівському 2000 мінеральних добрів, більше 500 тонн азотних добрів. А ще хліборобів закликали пришвидшити підготовку ґрунтів. Із 700 тисяч гектарів, запланованих під майбутній весняний посів, наразі зорано майже 500. Фахівці наголошують, треба поспішати із традиційним осіннім вирівнюванням ґрунтів, аби зберегти вологу. І все це одночасно зі збиранням кукурудзи, яка дотепер ще залишається майже на 30 тисячах гектарів ріллі. Анна Чешук, Дмитро Сорокін, Подільська панорама. Більше ніж удвічі зростуть з 1 січня 2012 року середні пенсії інвалідів-чорнобильців. Про це під час брифінгу в Кабінеті міністрів повідомив віце-прем'єр-міністр України, міністр соціальної політики Сергій Тігіпко. Посадовець зазначив, що збільшення виплат із 1815 до 4129 гривень відбудуться насамперед за рахунок осучаснення пенсій інвалідам-ліквідаторам на базі 2006 року та підвищення додаткової пенсії за шкоду заподіяну здоров'ю. Також підвищення виплат буде стосуватися дітей, які стали інвалідами внаслідок Чорнобильської катастрофи. З 2012 року вони будуть отримувати 994 гривні пенсії замість нинішніх 380 гривень. З 1 січня 2012 року планується збільшити розмір додаткової пенсії інвалідам-ліквідаторам аварії на Чорнобильській атомній електростанції за шкоду заподіяну здоров'ю. Сьогодні це 30, 20 і 15% прожиткового мінімуму для інвалідів-ліквідаторів. Ми пропонуємо підняти цей рівень до такого ж,
які сьогодні є у інвалідів війни – 50, 40 і 30. Ми вважаємо, що ці дві категорії ми абсолютно спокійно можемо прирівняти. До чого це призведе? Це дасть можливість, по нашим підрахункам, у 2012 році збільшити середню пенсію для інвалідів-ліквідаторів з 1815 гривень до 4129 гривень. Сергій Тігіпко також зазначив, що Мінсоцполітики проведе перевірки ліквідаторів, які набули свого статусу після 1998 року. А ще, за пропозицією організації «Союз Чорнобиль України», найближчим часом буде скорочено кількість міжвідомчих експертних комісій, які встановлюють зв'язок захворювання людини з чорнобильською катастрофою та включено до їх складу представників чорнобильських організацій. У селі Сокіл Кам'янець-Подільського району запалили газ. Цієї події селяни чекали довго. Газифікацію району ускладнювала природа. Через кар'єри та водні артерії будівництво підземного газопроводу було складним і довготривалим. Втім, щоб досягти мети, треба єдине – йти. Що й зробила районна та обласна влада разом з газівниками. До Нового року блакитне паливо з'явиться ще щонайменше у 18 селах району. Сокіл – одне з найвіддаленіших сіл Хмельницької області. Про газ тут мріяли ще з Радянського Союзу. В Соколі є газ. Не зміг його сюди довести не великий, могучий Радянський Союз, не стара влада. Ми вам дали слово, що у вас буде газ. Правда, дали слово, що буде нам на Покрова. Вийшло на Михайла. Бабушка прийшла, сусідка, каже: хлопці, та це неправда, каже, ви балон закопали на городі. Бабка, який галон, балон, відкривайте, кран, газ є. Кам'янець-Подільський район був у списку найгірше газифікованих в області. Причиною була не тільки відсутність грошей. Через район протікає Дністер, його оточують каньйони. Будувати газопровід під землею стало справжнім випробуванням. Перехід через Смотрич. От ніби така ситуація просто, ну що ж, техніка є. Новий каньйон бачили наш, бачили, які там каміння. Поламалася ця техніка. Це був заповідник Пановецька дача, де 5 кілометрів заповідним лісом, щоб зрізати одного граба, треба 25 документів і рік чекати дозвіл Кабміну. Розумієте, що це таке? Ми це пройшли. На підвідний газопровід до сіл Сокільського напрямку держава дала більше 16 мільйонів гривень. Далі будуть газифікувати північно-західну частину Кам'янеччини. Сокільська зона тягне за собою газифікацію 18 населених пунктів, що буде зроблено вже найближчі терміни, тобто тиждень, 2-3 неділі. Слідом за газифікацією цієї зони йде газифікація Оринінської зони, де буде газифіковано 8 сіл і витрачено 12 мільйонів гривень. Подивитися, як горить блакитний вогник природного газу, зійшлися всі сокільчани. Поважні гості зі столиці бажають їм тепла. Всі в світі кажуть, українців можна навіть в толпі узнати, впізнати, бо вони теплі. Ну от давайте за те людське тепло і за тепло веселя. У цьому році на Хмельниччині блакитний вогник запалав у сотні сіл. Повністю газифіковано 8 районів області. Вікторія Бакалець, Подільська панорама. Ви дивитеся Подільську панораму, залишайтеся з нами. Далі ви побачите про таке. Новорічне святкування сплануйте завчасно. Або скільки коштує подолянам зустріти Новий рік у Карпатах? Загадки історії, про археологічні дослідження і цікаві знахідки на Поділлі. Спортивна арена області. Українські каратисти привезли з Єрусалиму 13 нагород. Серед призерів і подільські спортсмени. До уваги всіх цьогорічних випускників і тих, хто просто охоче перевірити свої знання. Триває реєстрація усіх бажаючих пройти пробні тести із зовнішнього незалежного оцінювання знань. Держава надає можливість зробити генеральну репетицію одного з найважливіших іспитів у житті, який відкриває двері у доросле життя. Минулого року Хмельниччина була регіональним лідером серед бажаючих пройти тести. Цьогоріч ситуація дещо інша. Пробне тестування проходить з метою адаптації. Більшість дітей, 80%, які пройшли пробне тестування, вони успішно складають і тести під час основної сесії. З 1 листопада розпочалася і триває реєстрація на пробне тестування, яка проводиться через систему інтернет. Пробне тестування у нас є платним, вартість його 84 гривні. На реєстрацію ми маємо 80-85% дітей, випускників
шкіл. На сьогоднішній день ми маємо всього 42%. З чим це зв'язано? Можливо, з тим, що діти ще не визначились, який з предметів їм обрати. Бажаючи зустріти Новий рік у Карпатах, про місця у вагонах мали подбати ще тиждень тому. На 22 листопада усі квитки на потяги, що в останні дні грудня підуть до Ужгорода чи Івано-Франківська, вже розкупили. У цьому переконалися наші кореспонденти, побувавши на вокзалі станції Хмельницький. Біля кас попереднього продажу квитків ажіотаж. До них краще підходити з оптимізмом. Ближче до новорічних свят придбати квитки не так просто. Івано-Франківськ. Не питайте. За місяць, ну, треба за місяць хоча б брати. Студентів, от їх, як їх, їм їздити до Нового року, до мами достатися. Зараз подивимося, як легко взяти білети. На 9 чоловік треба. По той бік касового вікна допомогти не можуть. У західному напрямку на останні дні грудня квитки продали. На 29-30 число на західний напрямок на даний момент місць немає продані. За неділю розкуплені місця на даний напрямок. Попередній продаж квітків на останні дні грудня почався у ніч на 16 листопада. За декілька днів усе продали, і це при тому, що «Укрзалізниця» не скорочувала потяги у західному напрямку. В напрямку Ужгород, Мукачево, Львів, Карпати поки що відміни поїздів не було. Тим, хто запізнився, на вокзалі радять чекати додаткових потягів. Про них залізниця оголосить в середині грудня. А перед святами кожен рік всі хочуть відпочити на новорічні свята. На лижах покататися, в Карпатах відпочити. Но кожен рік призначають додаткові поїзда, але на даний час зараз ця інформація відсутня. Ще поїзда будуть додаткові призначені. І я думаю, що люди поїдуть відпочити і всі будуть задоволені. Кому не вистачить місць і в додаткових поїздах, змушені будуть шукати альтернативний транспорт. Але автобусом не завжди зручно, особливо дітям і літнім людям. І дорожче. До прикладу, плацкар до Ужгорода обійдеться близько 100 гривень, тоді як автобусне сполучення до цього міста взагалі немає, повідомили у першому автовокзалі. Ближче до Карпат буде місто Хуст, ціна квитка 155 гривень. Юрій Курочка, Олександр Галянт, Подільська панорама. І вже відома позиція «Укрзалізниці». Отже, додаткових потягів у напрямку Карпат на новорічні свята цього року не буде. Там пояснили, що не вистачає вагонів, і ці напрямки збиткові, бо назад повертаються порожніми. Просто про складне. Діти закликають дорослих, аби ті не нехтували правилами виробництва якісної і безпечної продукції. 2011-й став восьмим роком, відколи Держспоживінспекція України під патронатом президента та під керівництвом уряду проводить всеукраїнську виставку-конкурс дитячого малюнка «Я хочу жити в якісному світі». Його мета – благородна, адже наймолодших споживачів суспільства спонукають до образного уявлення про якісну та безпечну продукцію. Окрім того, всі учасники мають можливість розкрити і показати свій талант та реалізувати творчі здібності, говорять організатори регіонального етапу виставки конкурсу, що відбувся у приміщенні Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтва. Продовжує Юлія Астафурова. На жаль, на ринку України чимало продукції недобросовісних виробників. Можна знайти іграшки з формальдегідами для найменших, фрукти, овочі з пестицидами і ковбасу без найменшого натяку на м'ясо. Отож, мета саме такого творчого закладу – викорінити подібні прикрі випадки. Основна мета цього конкурсу – це привернути увагу виробників і продавців, що наші діти, їм необхідно споживати більш якісні продукти. Діти в своїх роботах показують, які вони хочуть, щоб були товари, які вони бачать майбутнє. І дуже багато товаровиробників використовують ці роботи в своїй майбутній рекламі. Понад 100 юних художників з усієї Хмельниччини за допомогою фарб та олівців пропагували і закликали дорослих припинити виробляти недоброякісні товари, а заодно пояснювали, для чого ж потрібно вживати якісні продукти. Я намалювала, щоб котики мріяли, щоб не груші і яблуки росли на деревах, а риби. А скажи, а для чого потрібно їсти фрукти та овочі? Щоб вирости і бути стрункою і гарною. Я намалював фрукти і овочі. А скажи, а для чого потрібно їсти фрукти та овочі? Щоб бути здоровим. Переможців регіонального етапу всеукраїнського конкурсу визначали у трьох номінаціях «Я пізнаю якісну продукцію», «Кращий плакат на споживчу тему» і «Ми – архітектори власного світу». Без подарунку не залишився ніхто. Я хочу жити... Де? Де?
якісну освіті, правильно. І ми кожен день дбаємо про те, щоб вам було легше, вам було краще, щоб ви гралися гарними іграшками, якісними іграшками, щоб ви малювали якісними фарбами. І повірте, щоб ви дивилися і раділи якісним казкам і якісним мультфільмам. Після урочистої частини і нагородження на дітей чекав святковий солодкий стіл і величезний торт. Юлія Астафурова, Дмитро Сорокін для Подільської панорами. Історичні відкриття стаються не щодня. Та коли це трапляється, суспільство переживає щось подібне до стресу. Адже часто нові факти заперечують уже усталені і наче підтверджені теорії. Археологічна знахідка, яку витягли з землі влітку в Русанівці Летичівського району, з ніг на голову світогляд науковців не перевернула. Глиняний глек, якому 5 тисяч років, належить до трипільської культури. І те, що поселення трипільців розташувалися і на території нашої області, уже доведено численними артефактами. Унікальність знахідки в іншому. Науковці так і не збагнули, для чого була призначена велика ємність, закопана в землю на зовнішньому кутку помешкання. Глиняний глек знайшла експедиція Київського інституту археології Академії наук України влітку в Русанівці Летичівського району. Посудину виявили вкопаною в землю на рівні з порогом помешкання на зовнішньому розі хати. Глек був розколений на 60 друзок і знахідкою відправили в столицю на реставрацію. Тепер артефакт Трипілля повернувся в Меджибіж у музей. Глеку за проведеною експертизою 5 тисячоліть. Не дивлячись на спрес такого інтересу спочатку навіть колекційного до трипільських предметів, на сьогодні ми ще дуже мало знаємо про саму організацію побуту і вірувань трипільців, тому що ті знаки, які вони позначали на посуді, це символіка, космічна символіка, і її розшифрувати, зрозуміло, сьогодні дуже важко, але кожна експедиція, яка от робить такі невеличкі навіть відкриття, вона збільшує наше розуміння того, що відбувалося 5 тисяч років тому на наших землях. Зовнішні стінки посудини мають випуклі вушка із дірками, вочевидь, для мотузок. Про те, що могло зберігатися в глеку, вкопаному в землю на вулиці – загадка. Втім, загадок в культурі, побуті та світогляді колишніх суспільств взагалі чимало. Навіть не таких далеких у часі. Скажімо, на території самого заповіднику знайшли підземний хід. Однак куди він веде, ніхто не знає. Археологічні розкопки – дороговартісні та тривалі в часі. Світлана Поробок із Меджибужа для Подільської панорами. Далі у нашому випуску інформація про погоду, після чого останні події зі спорту. За прогнозами синоптиків, 24 листопада на Хмельниччині очікується хмарна з проясненням погода, без істотних опадів. Вночі та вранці місцями туман. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі мінус 2, плюс 3 градуси. Вдень від 0 до 5 градусів тепла. У Хмельницькому вночі близько 0, вдень плюс 1, плюс 3. У наступних 4 доби переважно без опадів. Температура повітря суттєво не зміниться. Лише вночі 25 та 26 листопада очікується зниження температури повітря до 2-7 градусів морозу. На землі обіцяній, в самому її серці Єрусалимі, влаштувалися змагання з традиційного карате серед спортсменів Старого світу, до яких приєдналися і каратисти великої кількості країн не лише Європи. Змагалися спортсмени двох вікових категорій – дорослі та юніори. Українська збірна привезла з теплих країв 13 нагород. У цьому здобутку є й лепта наших земляків. Володимир та Віктор Безсмертні і Владислав Пирогов на чемпіонаті Європи виконували втрьох синхронне ката, таке, як зараз, за що були нагороджені срібними медалями. У командному поєдинку, мовою каратистів стінка на стінку, юніори Подільського центру традиційного карате «Пересвіт» удостоїлися бронзи, а в відділенні НБУ відпрацьований поєдинок були четвертими. Усі ці виступи каратисти тепер демонструють молодшим товаришам на влаштованих для них змаганнях у Хмельницькому. Чемпіонати Європи, чемпіонати світу – це змагання на вищого рівня. До цих змагань ми, як спортсмени, готуємось з максимальною відповідальністю. І завжди приємно отримувати перемогу на таких змаганнях, а в 10 разів приємніше, коли твої вихованці привозять нагороди з змагань такого рівня.
Усі троє спортсменів нагород континентальних змагань юніорської вікової групи ще не мали. Але всі роки, проведені в центрі «Пересвіт», а це майже 10 років, мріяли про медалі чемпіонату Європи або світу. Це моя найважлива нагорода, поки що ми, як би сказати, спортивні колекції. Я неймовірно багато тренувався, щоб її досягти. Це найважливіший трофей, який є в моїй колекції. Брати-близнюки не менше цінують свої нагороди, бо пройшли до них аналогічний шлях у десятиліття. Ми все-таки одна команда. Як ми готували один вид, і ми мали в ньому виступати троє. Тут потрібно, щоб всі троє довіряли одне одному. Чи є в когось іще з ваших ровесників нагороди європейського рівня? Не зустрічав. З ровесників, ну, в Хмельницькому ні, а от по Україні, по інших областях, так, звичайно. У мене був перший поєдинок проти кіпріота, то мені легко заділо. Синець під око можна назвати просто жартом, ненавмисним пошкодженням, не вартим уваги. Більше місця у пам'яті спортсменів захоплять інші події, яких було для них на цих змаганнях досить. Карате – це такий вид, де можна провести один поєдинок і запам'ятати його на все життя. Тому взагалі 20-22 країни приймають участь в чемпіонаті Європи, але здебільшого конкуренція відбувається між Україною, Польщею, Румунією, Італією. За кількістю нагород українська збірна посіла друге місце після найсильнішої в Європі команди Польщі. А на чемпіонаті міста з традиційного карате виступали початківці, які в кінці отримали свої перші поки що в житті медалі й грамоти. Світлана Поробок, новини спорту. Це все, що підготували журналісти обласної державної телерадіокомпанії «Поділля-Центр» до цього випуску. Я прощаюся з вами. До нових зустрічей.